29-річна Євгенія Лаврова самостійно виховує однорічну донечку Аїшу. Дівчина займається продюсерською діяльністю, планує збільшити об'єми роботи, тому шукає няню. Зацікавилась ініціативою держави компенсувати послуги няні. Мені наразі було б нагоді, якби мені держава компенсувала няню, тому що я працюю, я винаймаю житло. Я хотіла б опанувати ще якісь від діяльності, але часу мені не вистачає на це. І мені хотілося б, щоб держава мені компенсувала роботу няні, щоб няня допомагала мені з дитиною, щоб я могла робити, що мені потрібно. На сьогоднішній день виплата по муніципальній няні складає 1626 гривень. Це розмір прожиткового мінімуму для особи до 6 років. Хочу сказати, що в принципі договір може бути укладений на більшу суму, але компенсація полягає саме в цьому розмірі. Ця виплата полягає в наступному. Значить, сім'я укладає договір з нянею, муніципальною нянею. Муніципальна няня здійснює догляд за дитиною. Таким чином сім'я може частково компенсувати ці витрати. Аби отримати компенсацію за послугу няні, батькам необхідно подати документи до управління соціального захисту. Подати заяву, подати копію договору, також подати копію паспорта та ідентифікаційного коду тієї особи, яка буде отримувати. Це може бути або батько, або мати, або опікун чи піклувальник. І подається квитанція про оплату цих послуг. І на підставі цієї квитанції на розрахунковий рахунок, який надається отримувачами цієї допомоги, перераховуються кошти управлінням соціального захисту населення. Дар'ї Бережній 4 місяці. У 25-річної Ольги Бережної це перша дитина. Дівчина проти нянь. Тим паче, каже, компенсація на послуги замала. Коли держава виділяє на це лише 1600 гривень, мені здається, то це просто дуже смішні кошти. Смішні кошти, коли нам виділяють 860 гривень на дитину на місяць, а це ще смішніше, що аж хочеться плакати. Давайте ось порахуємо, наприклад, няня в середньому бере 50 гривень на годину своєї роботи, своєї праці. Тож, що нам ці 1600 гривень? Це 4 повноцінні 8-годинні робочі дні. А де мені брати кошти, да, на якій мені роботі працювати, з якою заробітною платою, щоб мені оплатити останні 17 днів? Я вважаю, що ця реформа, в принципі, непогана, але вона недосконала. Ось так, давай не будемо плакати. Вона не любить вкриватися. У нас лежати. Дивись. Що ти тут? Ось так. Отримати компенсацію можна незалежно від того, виходить мати на роботу чи перебуває у декретній відпустці. Компенсація щомісячна. Виплату отримує родина, яка має дитину до 3 років, окрім будинків сімейного типу. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.